Халілуя. Боже, я молю Тебе, Господи, щоб, Боже, Ти просвітив мій разум, моє серце, Боже, і щоб я змогла розповісти так, як воно було, щоб це була істина, Боже, і щоб я розповіла так, як воно відчувалося на той момент. Халілуя. Вдобненько. Що я можу розповісти? Насамперед, я так вагалася стосовно того, що мені розповідати конкретно, яку частину. Того, що це для мене такий був, деякі знають люди, але все рівно це для мене таке дещо таємне, дуже інтимне, дуже романтичне з Господом. Але все рівно цю частину я хочу вам розказати, тому що вона дуже важлива в момент, коли Бог створив для мене диво, відповів на молитви. І, звичайно, де Він явив свою силу в моєму житті, в моєму серці, і сумнівів не було. Я не знаю, в нас була довга... довге молитовне життя, відповідно того, щоб я стала мамою, щоб я завагітнула, багато років ми не могли це зробити, хоча всі лікарі казали про те, що все добре, хай у кожній жінці буде така репродуктивна система, як в тебе, ла-ла-ла. Ну, звичайно, багато років, мабуть, там 8-9 років ми молилися, і багато хто молилися, я знаю, що багато хто писав в баченні, і всім я велике-велике дякую кажу, тому що це дуже важливо, я думаю, що це така це єдина сумісна праця молитовна кожного з нас. Ну, звичайно, почалася війна, взагалі якогось просвіту відповідно до цього і не могло б бути, того, що все це забулося, але Бог так розпорядився, що я якимось таким чином опинилася за кордоном, і Бог мені показав те, що є можливість. І ця можливість, це піти до лікарів. Не знаю, як просто ми сиділи в один момент і кажу, все, іди. Чого ти не підеш? Піди, поспілкуйся, що там перевірся і так далі. Понятно, що ми пішли, але не цю частину я хочу розповісти. Коли перед самою процедурою, коли ми все це перевірили, коли у нас з'явилася можливість зробити процедуру, яка би, допомогла нам мені завагітнити і допомогла би там, всім цим процесам, то в мене були декілька дуже романтичних, наповнених такою теплотою, таким теплом, такою надією, декілька зустрічей, що я просто хочу вам про це розповісти, тому що, так як тоді це відбувалося, я не відчувала і не було в мене ніколи. З Богом за 10 років мого народження, за 10 років мого спілкування і моє життя з Господом. І це були зустрічі на світанку, тільки на світанку. Це було десь 5-4 часи ранку, я ходила кожного дня до моря і зустрічала з ним світанок. І кожного разу, кожен світанок, який з ним зустрічала, він кожен раз приходив. І не просто, ви розумієте, коли просто ти сидиш, спілкуєшся, і ти бачиш, якою теплотою він приходить, якою турботою він приходив, він мене втішав. Це, це не наворот якийсь там, це реальність. І коли ти приходиш на наступну зустріч, ти сподіваєшся, що він прийде. І одного разу, одного світанку, я молилася, Боже, дай мені відповідь того, що от на днях мені треба йти, щоб було зачаття, щоб це, все відбулося. І я йшла одного світанку і казала, Боже, дай мені просто відповідь. Я не знаю, в мене є сумніви, звичайно, я людина, в мене є велика надія, я дуже сподіваюся на тебе, що ти, що ти відповіш і позитивно відповіш. Це стільки років, Боже. Я знаю, що ти хочеш для мене найкращого. І одного світанку
Коли я спілкувалася, і Дух Святий явив свою силу в баченні. Я дещо бачила. Я, ну, і знаєте, кого я бачила? Я бачила свого сина. І в мене, ну, реально в мене там получилося поспілкуватися зі своїм сином, який ще не народився і навіть не був зачат. Це була розмова, коли я йому казала, ну, я його бачила, як він виглядає, щоб ви розуміли просто ситуацію. Я бачила, я кажу, ну, сину, я чекаю тебе. Я знаю, що, ну, що ти прийдеш, я знаю, що ти хочеш з'явитися, ну, і так далі. Я бачила, як він виглядає. І коли я вже поверталася додому, вже з цієї чергової зустрічі, я йшла і якось йшла, і просто видвинула таку, ну, руку, ладонь, ну, мою ладошку, ладошку на українській, я не знаю, долонь. І ви знаєте, що мені туди потрапило? Це, ну, це перо, знаєте, от, як від ангельського крила. Ну, для мене був це реальний знак, таке знамення, що тоді, в той момент, в мене не було ніяких сумнівів, що, ну, Бог благословить, що Бог, ну, це дасть. І коли ми пішли, я просто була, ну, в мене була велика надія, велика віра в те, що так воно і відбудеться. І сьогодні я мама, сьогодні я народила, і це далеко не останнє свідоцтво, ще після того. І сьогодні ми виховуємо сина, який, ну, я вірую, що він від Господа. Ну, це ми по-іншому не можемо ніяк. Дуже всім дякую. І, Боже, ти знаєш мою любов до тебе. Я ніколи, ну, в мене я слаба в яких ситуаціях, але я знаю, що ти поведеш. Ти даш мені руки через свою силу, через тих людей, які мене оточують. Боже, я просто тобі дякую, тому що якщо б не ти, і якщо б не твоя любов до мене, я б не знала, що зі мною було. Тому віруйте, Господь є живий і відповідає завжди. Амен.